І тобі доброго ранку. Рапаїма! З тобою все гаразд? Плаває по прямій. Мяу! Нібельмас, хто плаває по прямій? Піраруку, Рапаїма! Це проблема! Я бачу, що проблема. Що це за піраруруруру? В королівський акваріум привезли рибу піраруку Рапаїму. Вона плаває по прямій і гепається головою об скло. Король переживає, що вона не розбила акваріум. Або свою голову, або те й те. Та це акваріум з таким товстелезним склом. Як якась рибка може його пробити? Рибка має у довжину 5 метрів. О, що ж можеш далі не говорити? Я вже зрозумів, що нас чекає батьківщина цієї рибульки. І ми повинні з'ясувати, чому вона не робить поворотів. У Південну Америку! Камеро, візьми протимоскітний крем і лосьйон від наземних п'явок. Така величезна була і так граційно пливла. Добре, що ми її сфотографували. І тепер зрозуміло, чому Арапаїма плаває по прямій. Куди тут повертати, коли навколо ріки наче море, можна летіти назад. Тепер співставимо дані з досьє з тим, що ми дізнались, і щось порадимо королю. Камеро, показуй досьє. Арапаїма – найбільша з прісноводних риб. Її вага може сягати до 200 кілограм. Живе у ріках і на розливах в джунглях Південної Америки. Її голова оливково-зелена, а до хвоста забарвлення тіла переходить у темно-червоний колір. Під час розмноження арапаїма вириває в піщаному дні ямку діаметром 50 сантиметрів і відкладає туди ікру. Ця риба є важливим об'єктом рибальства в Бразилії. У цих краях також живуть її близькі родичі аравани, які кумедно виглядають через два м'ясисті вусики на нижній щелепі. Аравани набагато менші за свою родичку і досягають лише 60 сантиметрів у довжину. Дякую! Проблема з арапаїмною прямотою вирішилась. Зараз зателефоную до короля. Алло, ваша величність? Мені задзвонили з Чикагського акваріумного центру і розказали, що до арапаїм в акваріуми потрібно садити ще й араван, які плавають колами. Тоді арапаїми починають плавати за ними і вчаться робити повороти. І не стукаються тоді до скла. Нема за що. За премію? Служу королівству! До побачення!